вірного наступу противника. Днями на Волинському напрямку відбулись протидиверсійні навчання. За легендою, українські воїни мають... Pasukan Ukraina makin siap melawan serangan Rusia di bagian utara negara ini. Ini dilaporkan di Facebook resmi Angkatan Bersenjata Ukraina pada Jumat 16 Desember 2022. Komandan Militer Ukraina, Letnan Jenderal Serhiy Naev, memeriksa kesiapan unit yang mempertahankan wilayah Volyn untuk menghalau serangan pasukan lintas udara dan sabotase serta kelompok pengintai Rusia. Selama latihan, unit-unit pasukan pertahanan Ukraina mengerjakan elemen-elemen untuk melawan pendaratan udara Rusia di area objek infrastruktur. Seperti yang dilaporkan Komandan Ukraina, situasi di wilayah operasi utara saat ini stabil dan terkendali. Perbatasan negara Ukraina dijaga ketat dan disiapkan untuk tindakan defensif. Були застосована мінометна батарея, потім зроблено тактичні дії по взяття їх в кільце і знищення до повного їхнього знищення засобами ХРЕД Національної гвардії. Стосується державного кордону України, то він пильно охороняється та підготовлений до оборони силами від Збройних сил України, яким придані підрозділи Державної прикордонної служби України. У зазначений період посилена бойова служба, посилене ведення розвідки та здійснено націлення розвідки на здобуття важливої критичної інформації, яка необхідна нам для прийняття відповідних адекватних заходів та рішень у випадку збільшення військової загрози з боку Республіки Білорусь. Під час заходу командувач Об'єднаних сил передав 4 позашляховики екіпажам мобільних вогневих груп протиповітряних. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.